Уряд Нігерії розглядає можливість покупки новітніх винищувачів HAL Tejas в Індії для зміцнення своїх повітряних сил, повідомляє видання Defense Web. Цей інтерес уряду країни обумовлений тісними зв'язками з Індією, яка стала головним політичним партнером Нігерії. За словами представників компанії Hindustan Aeronautics Limited, на початку грудня відбулась зустріч з нігерійськими делегатами стосовно можливого придбання винищувачів Tejas африканською країною. Однак придбання індійського озброєння може спричинити погіршення відносин Нігерії з Пакистаном та Китаєм, які зараз активно залучені до переозброєння Нігерії. Згідно з укладеним контрактом на 2021 рік, Нігерія замовила у Пакистану 80 винищувачів JF-17 Block 3, що призначені замінити 9 штук винищувачів Chengdu J-7. Пошук нового винищувача також може свідчити про обмежені можливості китайсько-пакистанського винищувача. Літак HAL Tejas був пов'язаний з декількома скандалами, пов'язаними з якістю використовуваних матеріалів. Наприклад, у 2018 році були оприлюднені фотографії тріщин в конструкції літака, а також тріщин в фюзеляжі двомісного варіанту JF-17B, який використовується для навчання пілотів.